Щиро вітаю Таджикистан з Днем Незалежності. Для мене Таджикистан – це гостинний і затишний Душанбе із вулицею Тараса Шевченка в центрі міста і погруддям Кобзаря в одному з старовинних районів таджикської столиці. Для мене Таджикистан – це любов до України і підтримка нашого народу. Вітаю вас зі святом Незалежності. Таджикистан для мене – це поєднання краси природи та глибини традицій, що викликають щире захоплення і цікавість. Вітання сонячному Таджикистану з давнього та незламного українського міста Полтава. Бажаю вам щастя та розквіту, а українсько-таджикським відносинам розвитку та пожвавлення. Таджикський народ, вітаю вас з Днем Незалежності. Мене захоплює ваша багата культура та красиві традиції. І я хотіла би більше дізнатися про ваше мистецтво. Для мене Таджикистан – це сонячний та гостинний край. Вітання! Для мене Таджикистан – це солідарність. Наші народи пройшли складний шлях, але справедливість і правда завжди перемагають. Миру вам і добра! Святом Незалежності Таджикистан. Я захоплююсь вашими святами та культурними традиціями. Вони надихають пізнавати світ. Щиро вітаю зі святом. Для мене ви – це символ дружби і миру. Для мене ваша країна – це яскраві народні свята, музика та танці, що роблять культуру живою і захоплюючою. Щиро вітаю вас зі святом Незалежності. Таджикистан для мене – це поєднання величних гір і живої культури, яка надихає вчитись і відкривати нове. Днем Незалежності, Таджикистан! Мені цікаво відкривати вашу культуру та історію, адже вони сповнені мудрості та краси. Таджикистан – це також ціла плеяда таджикських перекладів Тараса Шевченка, які відкривають вам наш світ, так само, як українські переклади Садриддіна Айні відкривають для нас Таджикистан. Таджикистан для мене – це сонячний край, це гостинні люди, які люблять свою культуру і плекають свою самобутність. Ід Мубарак, Таджикистан, Бабеш. Ід Мубарак, Таджикистан, Бапеш. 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 Ід Мубарак, Таджикистан, Бепес.